Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. У Хмельницькому планують запровадити проїзд у громадському транспорті за спеціальними посвідченнями. Які обмеження діють під час відвідування хмельницьких кладовищ? Збором масок для дайвінгу та коштів на їх закупівлю займаються волонтери Хмельниччини. 20 тисяч спеціальних квитків під назвою «Співробітник критичної інфраструктури» видали для працівників хмельницьких підприємств, які працюють під час карантину. Зокрема, це комунальні служби, банки та лікарні. Про це Суспільному сказав заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, посвідчення дає право скористатися послугами міського комунального транспорту під час карантину. Не маючи такого документу, проїхатись, скажімо, автобусом у Хмельницькому буде неможливо. Андрій Бондаренко додає, на сьогодні громадський транспорт обласного центру готовий до спеціального режиму перевезення пасажирів за спецпосвідченнями. Аби його запровадити, не вистачає лише відповідного рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Спеціальні квитки співробітника критичної інфраструктури для проїзду у міському транспорті отримали працівники 150 установ Хмельницького, каже головний спеціаліст управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Олег Костенецький. Зараз видаємо акціонерному товариству Хмельницького обленерго посвідчення в кількості 180 штук для працівників. Тут вам потрібно вказати назву організації, прізвище, батькові, кому ви видаєте, і печатку вашу. Нашу установу. Отримав спецквитки інженер цивільного захисту АТ Хмельницького обленерго Олег Буров. Обленерго відноситься до об'єктів критичної інфраструктури для забезпечення сталої роботи, подачі електроенергії, охорони наших об'єктів, для наших працівників, щоб вони могли вільно добратися, і в разі необхідності виїзду оперативно-виїзних бригад, щоб могли, якщо станеться якась аварія, зреагувати на будь-яку ситуацію. Аби отримати проїзне посвідчення, керівники підприємств, які працюють під час карантину, мають написати відповідний лист, розповідає головний спеціаліст Олег Костенецький. Для того, щоб отримати спеціальний квиток, потрібно, щоб підприємства, які входять до списку критичної інфраструктури, написали на ім'я начальника управління транспорту лист стосовно кількості необхідних посвідчень та додали список працівників. Другу партію посвідчень у кількості 560 штук отримав директор Хмельницької філії однієї зі служб доставки Петро Кубін. Розповідає, спецквитками вже тиждень користуються працівники установи, які доїжджають місця роботи з віддалених районів міста. Ми користуємося такими ж відпустками, 200 відпусток отримали, ми віддали їх для найбільш потрібних об'єктів, де взагалі міський транспорт зараз не їздить і не може пересуватися, це Раково і Гречани. Так як наші працівники вже їздять по цих відпустках, ми остаємо, видаємо працівникам дані відпустки сьогодні, і я думаю, що цим ми можемо забезпечити безперервну роботу нашого підприємства. Аби скористатись спеціальним квитком, який підтверджує місце роботи, яке входить у перелік критичних інфраструктур, собою необхідно мати і документ, який посвідчує особу, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. Додає, з 4 квітня в обласному центрі не курсують маршрутки. Тролейбуси працюють у звичайному режимі. У віддалених мікрорайонах міста запровадили 5 автобусних маршрутів, де вже діють спецквитки. Це спеціальні маршрути, вони націлені безпосередньо на працівників медичних закладів, і додатково, знову ж, працівники критичної інфраструктури. Знову ж, і дані маршрути вони забезпечують віддалені мікрорайони. Зроблено з урахуванням потреб 3 поїздки зранку роблять з мікрорайонів і 3 поїздки безпосередньо ввечері здійснюються. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко каже, якщо в місті запровадять проїзд за спецквитком, це забезпечить перевіз тролейбусом лише співробітників критичної інфраструктури. Ми повністю готові до цього. Чому ми будемо на це йти? Тому що на сьогоднішній день та кількість пасажирів, яка перевозиться тролейбусами, вона не дозволяє в повному обсязі здійснити перевезення лікарів, медиків, працівників критичної інфраструктури, тих працівників, які забезпечують комунальні служби міста, продовольчу інфраструктуру.
Запровадити спецперевезення може комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, додає Андрій Бондаренко. В будь-який момент комісія ДБНС може прийняти рішення про запровадження спецперевезення. Так само і керівник робіт з ліквідації може прийняти таке розпорядження. Ну і фактично з завтрашнього, з післязавтрашнього дня може це початися. Но на сьогоднішній день я підкреслюю, що таке рішення не прийнято. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорні. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому очікують результати ПЛР-дослідження на COVID-19 ще у 40 осіб, які контактували із хворою жінкою, яка 7 квітня померла у реанімації Хмельницької ЦРЛ. Про це розповів перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Що стосується Хмельницької ЦРЛ, то після встановлення діагнозу посмертного жінці, яка померла в цій лікарні, було в першу чергу проведення дослідження 5 вагітним, які перебували в лікарні на той момент. Усі ці дослідження показали негативний результат, тобто не підтвердили захворювання, і вони відповідно були або відпущені додому, або переведені в перинатальний центр міста Хмельницького. Далі було проведено дослідження по більше 70 осіб контактних в Хмельницькій центральній районній лікарні, які вже на даний момент, по яким є негативний результат. У нас залишається близько 40 осіб ще пропрацювати по цій лікарні. Загалом коло контактних осіб жінки склало 300 чоловік, які знаходяться на постійному контролі, каже Роман Примуш. Сьогодні у двох лікарів Хмельницького військового госпіталю підтвердили COVID-19. Про це сказала прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на інформацію міського штабу із ліквідації надзвичайної ситуації. Наразі по області 22 лабораторно підтверджених випадків на коронавірусну інфекцію. З них 11 – жителі обласного центру, решта – з області. З них троє одужали, троє перебувають в інфекційній лікарні. Ще у п'ятьох легка форма, вони лікуються дома. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора, 12 квітня, підтвердили COVID-19 у 82-річної хмельничанки. Жінка у важкому стані перебуває в інфекційній лікарні. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.30 13 квітня в Україні зафіксовано 3102 випадки COVID-19 – з них 93 летальних та 97 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 325 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, позитивний результат експрес-тесту на COVID-19 не є підтвердженням діагнозу. Хворобу можна встановити лише на підставі лабораторного дослідження. Напередодні Великодня на Хмельницькому міському кладовищі, що розташоване поблизу села Шаровечка, у ці дні нелюдно, розповідає Суспільному директор спеціалізованого комунального підприємства Хмельницька міська ритуальна служба Сергій Бортник. Каже, у попередні роки перед провідною неділею багато людей приїздили сюди, аби прибрати могили своїх близьких та рідних. Цьогоріч, додає, через карантин та відсутність транспорту дістатись на кладовище можуть одиниці. На кладовищі у Шаровечці побувала і знімальна група Суспільного. Пані Ганна з чоловіком прийшли на кладовище пішки, аби прибрати могили батьків. Каже, йшли від самої домівки, що на вулиці Тернопільській. Тут близько відносно. Та й все. Та йдемо, бо ж нас двоє всього-навсього, старі могили вже треба прибрати. Морально це треба обов'язково. Це така тяжкість, коли за стільки років, ну, тупік. В села не добираємося. А сюди прийде, прийшли, бо треба посапати. Ви так щороку приходите? Кожен рік, ну як же, могилки прибрані, могилки вже понад 40 років ходимо до батьків, бо дуже давно похоронили. Щороку прибирати могили своїх рідних приходить на кладовище і Валентина Білінська. Цього року, не дивлячись на карантин, теж приїхала разом із сином. Мама казала, що вербну неділю треба на цвинтарі прибрати і в хаті прибрати. Це так мама ще казала, як я була маленькою. То я так і виконую її наставлення, чи як це, поради її. Машиною своєю син мене привіз,
Це мій син старший, в мене ще дочка є. Це моя мама тут лежить. Якщо людина самостійно не може прибрати могили своїх рідних, можна замовити таку послугу в міській ритуальній службі, каже директор цього спеціалізованого комунального підприємства Сергій Бортник. Додає, така послуга не користується попитом. Декілька розроблених калькуляцій, які включають, що і миття пам'ятника, і виривання бур'яну, і замітання біля могили. Скільки це коштує? Ну, там починаючи від 200 гривень до 500 гривень. Це в середньому. На даний час на підприємстві у нас дуже багато послуг діють онлайн. Тобто, що людина в телефонному режимі може замовити, проплачує онлайн, це через електронні платежі. Ми бачимо проплату і приступаємо до виконання тої чи іншої роботи. Звіт можемо робити фотофіксацію і на електронні носії аналогічно людині відсилати, щоб вона бачила, що і як. Наразі кладовище у Шаровещці прибирають і працівники комунальної ритуальної служби. Роботи у них завжди вистачає, каже працівниця Сніжана Урода. Територія дуже велика, могил багато, люди завчасно не прибирають. Якби прибирали осінь, щоб ми могли за осінь, за зиму повивозити сміття, то нам було б, звичайно, легше. Але люди, бачите, от зараз ще стоять могили, ніхто осінню не прибирав. А навіть зараз, от хто приїжджав, теж понавозили сміття, і ми його вигружаємо, стараємося, щоб було чистенько, підтримувати порядок. Перед провідною неділею, як і в минулі роки, ми вивозимо сміття з кладовища, продовжує далі Сергій Бортник. Додає, але цьогоріч людей на кладовищах мало, отже і сміття вивозити менше. Теж готуємося, проводимо певні роботи на кладовищах. Саме цього року положили близько 280 квадратних метрів асфальтобетонного покриття на кладовищі Ружична. Готуємося до провідної неділі, хоч невідомо, яка буде ситуація саме у провідну неділю, чи будуть люди, чи дозволить влада відвідувати кладовище, чи не дозволить. Це ще все під питанням. Наразі, за словами Сергія Бортника, відвідування кладовища в Хмельницькому для людей не заборонене. Однак діють обмеження. Не можна збиратися групами більше двох осіб та треба дотримуватися дистанції 2 метри. За цим, каже Сергій Бортник, наглядають працівники міської ритуальної служби. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. У саму провідну неділю хмельницькі кладовища будуть зачинені для відвідувачів. Про це Суспільному розповідає заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Я прошу хмельничан з розумінням поставитися до цього, оскільки це таке, що можна перенести. Дасть Бог, карантин завершиться, можна буде безпечно відвідувати будь-які громадські місця, в тому числі і кладовища. Тоді, звичайно, що які з днів ми виберемо і обов'язково пустимо додатковий транспорт на кладовище, щоб хмельничани змогли навідатися на кладовище до своїх рідних, близьких. У провідну неділю не будуть відбуватися заупокійні молитви на кладовищах. Про це Суспільному каже голова Духовної ради міста Хмельницького, митрополит Хмельницької Кам'янець-Подільської православної церкви України Антоній Махута. За його словами, згідно рішення, прийнятого Священним синодом Православної церкви України на своєму засіданні 9 квітня, поминальні дні цього року будуть перенесені. Відвідання священнослужителями і мирянами кладовищ у поминальні дні після Великодня та звершення на них заупокійних молитов перенести на Троїцьку батьківську поминальну суботу 6 червня 2020 року. За словами владики Антонія Махоти, рішення щодо перенесення поминальних богослужінь на місцевих кладовищах підтримала і більшість священнослужителів, що входять до Духовної ради міста. Збором масок для дайвінгу та коштів на їх закупівлю займаються волонтери Хмельниччини. Такі маски можна багаторазово використовувати для захисту медпрацівників при роботі із носіями вірусів. Про це Суспільному розповів представник волонтерського лідерського руху Кирило Глущенков. За його словами, ініціативу підтримали і медики. Як з'явилась ідея і де вже почали застосовувати такі маски, дізнавалась Леся Боровець.
Ідею використання масок для дайвінгу в боротьбі з коронавірусом українці запозичили з Іспанії. Опрацювали та доповнили її, розповідає представник волонтерського лідерського руху Кирило Голощенков. Додає, вироби протестували у Києві, Одесі та Тернополі. Це набагато краще і простіше тим, що на цю маску можна накласти фільтр, і лікарі можуть її використовувати багаторазово. Тим самим застосовувати різні дезінфікуючі засоби і в першу чергу захистити себе. Також ці маски можна використовувати для пацієнтів з легеневою недостатністю. Для цього потрібні спеціальні перехідники, додає Кирило Глущенков. Вони друкуються на 3D-принтерах. Через цей перехідник підключаються самі апарати. Через трубки і сюди підходить кисень. У лікарів також використовуються такі перехідники, але сюди надягається фільтр. Завдяки спеціальному перехіднику можна підключити одразу кількох людей до апарату штучної вентиляції легень, каже представник волонтерського лідерського руху Дмитро Кушнір. Якщо один апарат розрахований на одну людину, то завдяки такому перехіднику, Y-подібному ми їх називаємо, можна надати допомогу до 8 людей. Причому до 8 людей це, ну, залежить від апарата, звичайно, але от 8 чоловік, це одесити тестували, якби до 8 чоловік можна якби надавати допомогу. Управління охорони здоров'я міста Хмельницького йде нам усьому на зустріч, ми з ними координуємо свої дії, те, що вони можуть, вони допомагають, вони організували нам тестування всіх цих виробів. Зібрано 17 різних масок. Надалі вирішили збирати кошти на закупівлю одного виду масок. Перехідники до них безкоштовно друкуватимуть на 3D-принтерах 5 хмельничан. Потрібно лише закупити матеріал, додає Дмитро Кушнір. Ми дійшли до того, що їх треба уніфікувати. Вони всі різні, те, що ми говорили, що самі лікарі путаються, куди який перехідник. Тому ми вдячні всім, хто приніс маски. Але ми зараз будемо перезапускати цей проект на збір коштів для того, щоб запустити однакові маски, закупити всі однакові маски, щоб і лікарям було легше, якби з цими перехідниками. Ну і ми швидше могли, скажімо, видати цю партію вже безпосередньо в лікарні. Таких масок потрібно закупити хоча б 300 штук, каже Кирило Глущенков. Їх передадуть до лікарень міста. Ми знайшли місце, де люди також нам йдуть на зустріч, і тому вони по оптовим цінам можуть продавати по 300 гривень, наприклад, у великої кількості. Маски вже протестували у Хмельницькій міській лікарні в реанімаційному відділенні і готові в майбутньому використовувати їх для захисту лікарів, каже лікар-анестезіолог Андрій Макогонський. Декілька масок ми пробували стерилізувати. Пройшли успішно, як і перехідник, так і сама маска до використання може бути застосована. Маємо забезпечення лікарні, хоч і невелике, але респіраторами ступеню захисту FFP3. При закінченні масок респіраторів можемо брати маски, які нам нас забезпечили волонтери, і використовувати лікування пацієнтів як захист для лікаря. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!